сотня сторінок сценарію. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи правда те, що до хрещення Русі князь Володимир Великий мав великий гарем дружин і наложниць. Вивчення історії та протистояння російським фейкам. Чи часто вам трапляються взагалі фейки? Бувають. Бувають. Де зазвичай? В Фейсбуці, в Телеграмі. Ми покажемо вам карти. Саме таку назву має новий історичний проєкт на телеканалі «Відкритий». 5 програм, години зйомок і 30 учасників. Це діти початкових і середніх класів, а також дорослі віком 60+. Серед гравців – Марина та Вікторія. Все супер, ми чудово спілкувались, була класна комунікація, дуже крута ведуча, все було зрозуміло і цікаво. Також цікаві були питання і самі квести. Дуже багато і ПСО, що вкидають. Про Мазепу, наприклад, люди думали, що це зрадник, а насправді це не так. Популяризувати українську історію дуже важливо, тому що тільки знаючи свої прошле, ми можемо дивитися вперед в майбутнє. Над створенням проєкту працювала команда професійників. Ведуча, сценаристи, оператори, режисери монтажу, стилісти розповідають головне у роботі – якість, аби догодити глядачеві. Ми шукали нові прийоми, якісь мультикамерка в нас була, шукали такі ракурси якісь незвичні, щоб це було динамічно. Це стало викликом для нашої команди, але ми спорились. На створення загалом йде десь біля 10 робочих днів. В програмі у нас використовується анімація, графічні вставки, музичний ряд звуковий в супроводі. Вона має, звісно, бути зроблена максимально якісно, щоб глядачеві було комфортно дивитися програму. Та і без труднощів у команди не обійшлося. Найскладніше було вистояти на підборах. Не знаю, як жінки це роблять. Це для мене просто якісь героїні. Найскладніше це було апаратуру сюди перетаскувати, щось забували. Тяжковато було іменно фізична нагрузка, а так цікаво. Тут знято на 4-5 камер. Дуже багато звукових доріг, там 6 учасників, плюс ведуча. А головна складність для наших гравців у цьому квесті – дати відповіді на 10 запитань. На кожне команда 6 учасників має по одній хвилині, розповідає ведуча програми Айміна Арнаут. І наголошує, основна мета проєкту – протистояння російській пропаганді та популяризація української історії. Ми покажемо вам карти, ми не дамо вам говорити те, що ви вважаєте, що це ваше. Звідки воно ваше, господарі? Ми кажемо, ідіть до біса, ідіть до своєї країни. Ми все знаємо про нас. Ми нікому не віддамо Україну. Квест «Ми покажемо вам карти», який телеканал «Відкритий» створив спільно з Національною асоціацією медіа, вийде вже цієї суботи, 27 липня о 19:30. Не пропустіть! Приємного перегляду вам бажає Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».